Всім привіт! У нас лот оцінка, лот бюстиків для годуючих мам, фірма C&A, у лоті 11 штук, 4 модельки. Ось така моделька з мережевим. Все відстібається, все як треба. Така натуральна моделька, це катон. Це теж у нас катончик з мережевою окантовочкою. І така моделька з поролончиком. Детальна інформація під відео. Дякую.